Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі. Кохана спить. Кохана спить. Піди збуди її. Цілуй їй очі. Кохана спить. Ви чули ж? Ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все бачать крізь тумани. Ось місяць, зорі, солов'ї. Я твій. Десь чують дідугани. А солов'ї? Та ви вже знаєте, як сплять гаї?